Хочу засвідчити, що на території півдня України, так і взагалом в державі, декілька днів поспіль працюють вагові комплекси. Хочу навести невеличку статистику. Загалом встановлено 17 вагових комплексів. За два дні перевірено майже 6,5 тисяч транспортних засобів. Виявлено порушень за перевантаження неправомірного використання автомобільних доріг на суму понад 160 тисяч євро. Я хочу підтвердити, що незважаючи на, здавалося б, такі високі цифри, найбільші битви у нас попереду. Одна із таких відбулася сьогодні, коли в порядок денний ми із колегами, співавторами якого виступили Максим Бурбак, Ігор Бериченко, колеги від Народного фронту, намагалися внести в порядок денний законопроекти 4660 і 4661, які мають на меті впорядкувати транспортні перевезення та збільшити відповідальність як перевізників, так і компанії, які завантажують такий транспорт, для того, щоб уберегти наші автомобільні дороги. Можу сказати, що величезні протистояння точилися на Одещині. Були спроби прориву, були спроби підпалу, були погрози керівникам Укртрансінспекції, працівникам служби автомобільних доріг, а також співробітникам Національної поліції. Але я дякую нашим колегам, які працюють у сфері Міністерства інфраструктури, особисто міністру Омеляну, колегам із Міністерства внутрішніх справ і безпосередньо міністру Арсену Авакову за злагоджену ефективну і продуктивну дію. І на сам кінець хочу підтвердити, що органи місцевого самоврядування сьогодні активно виділяють кошти з місцевих бюджетів на утримання доріг місцевого значення. Тому дуже б хотілося, щоб прем'єр-міністр зосередив особливу увагу на перерозподілі бюджетних коштів для ремонту доріг. Особливо це стосується доріг півдня України, де найближчим часом розпочнеться транспортний бум, розпочнуться масові перевезення в умовах високої температури. А це означає, що буде величезний ризик знищення залишків автомобільних доріг державного значення. Ці важливі законопроекти мають бути прийняті. Як член комітету з питань транспорту, вже завтра на засіданні буду вимагати їх підтримки, і щоб ми їх могли включити в порядок денний вже в четвер. Ми маємо їх проголосувати, маємо повернути державний контроль на дороги України, і як фракція Народного фронту проконтролюємо це.